Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. Працівники ДБР повідомили про підозру посадовцям військової частини на Хмельниччині, які замість служби відправляли підлеглих працювати на приватну СТО. За даними слідства, військових, які не хотіли нести службу, направляли до Київської області ремонтувати приватні автівки, а частину зароблених коштів вони передавали керівництву частини. Схема діяла понад рік, а збитки державі майже перевищують 1 мільйон гривень. Посадовцям інкримінують перевищення повноважень та сприяння ухиленню від служби в умовах воєнного стану. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. У Рівному патрульні ТОР виявили у 26-річної жінки речовини, схожі на наркотичні. Інцидент стався на бульварі Богдана Хмельницького. Поліцейські звернули увагу на жінку, яка різко змінила напрямок руху, побачивши службове авто. Під час спілкування з поліцейськими вона помітно нервувала, тож інспектори провели поверхневу перевірку. У барсетці знайшли скляні трубки та зіп-пакети з білою кристалічною речовиною. На місце викликали слідчих. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею про незаконне зберігання наркотиків. Понад 5 років за ґратами проведе жителька Рівного за шахрайство та збут психотропів. Суд визнав 35-річну жінку винною відразу за декількома статтями. Вона вже мала судимість і перебувала на іспитовому строку. Навесні поліцейські вилучили у неї особливо небезпечну психотропну речовину PVP. Крім того, зловмисниця ошукала 76-річну пенсіонерку, представившись правоохоронницею, та виманила майже 124 тисячі гривень, нібито на лікування сина після ДТП. За вироком суду жінку засуджено до 5 років і 1 місяця позбавлення волі. А у Хмельницькому до 8 років і 1 місяця позбавлення волі засудили 34-річну жінку за збут психотропів. Суд визнав її винною у незаконному придбанні та зберіганні наркотичних і психотропних речовин в особливо великих розмірах. За даними слідства, заборонені речовини вона замовляла через інтернет і планувала поширювати методом закладок. Під час затримання правоохоронці вилучили майже пів кілограма психотропів, а також амфетамін та канабіс. Засуджена перебуває під вартою до набрання вироком законної сили. Рівненський футзальний клуб «Кардинал Авангард» здобув наддраматичну перемогу у домашньому матчі другого кола футзальної екстраліги. У напруженому поєдинку рівняни приймали суху балку і вирвали перемогу буквально в останні секунди. Рахунок у середині першого тайму відкрив Михайло Волянюк. Після перерви гості зрівняли рахунок, а наприкінці зустрічі команди влаштували справжню гольову дуель. Петро Скипчик вивів «Кардинал Авангард» уперед, однак суперники швидко відповіли. Ключовим став тайм-аут господарів. За 7 секунд до фінального свистка переможний гол забив Дмитро Скипчик. Підсумок матчу 3-2 на користь рівненської команди. Острозькі гімнастки вибороли 4 нагороди на змаганнях з художньої гімнастики у Львові, присвячених 30-річчю спортивного клубу «Багіра». Срібло серед дівчат 2011 року народження здобула Дарина Андрусюк. У віковій групі 2013 року золоту медаль виборола Злата Власюк. Серед наймолодших учасниць 2016 року народження острожанки також двічі піднялися на п'єдестал. Золото здобула Єлизавета Таруть, а срібло – Віталіна Бойко. Спортсменок тренують Софія Богатко, Тетяна Кучковська та Анастасія Охмак. У Костополі відбувся відкритий Кубок Рівненської області з гандболу серед дівчат 2012-2013 років народження. Турнір приймала Костопільська дитячо-юнацька спортивна школа. У змаганнях взяли участь команди з різних регіонів України. Переможницями стали господарки майданчика, команда обласного спортивного ліцею з Костополя під керівництвом тренерки Олександри Шульгіної. Друге місце посіли гандболістки з Овідіополя, третя команда з Конотопа. Для Костополя це перший турнір такого рівня. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі буде ще багато цікавого.